Директор Закарпатського музею народної архітектури та побуту Василь Коцан та ужгородська видавчиня Олександра Гаркуша реалізували книжковий проект «Жіночі прикраси з бісеру на Закарпатті». Першим бісер ще наприкінці 19 століття на території Закарпаття поширився венеціанський бісер, бісер з Італії. Не кожен міг собі дозволити, оскільки це була дорога річ, і тому бісер в оздобленні того ж таки костюму зустрічався хіба у заможних селян. Уже, скажімо, порівнюючи цей період з періодом 20-30-х років, масово бісер поширився на Закарпатті, його можна було купити у крамницях, і з'являється чеський, так званий богемський бісер. І в залежності від цього, який де більш був поширений, відповідно і формувалася традиція його використання у оздобленні одягу і чи виготовленні прикрас з бісеру. Автор упорядник альбому, етнограф та науковець Василь Коцан уже більше 10 років досліджує традиційне народне вбрання краю. Тому й матеріалу назбиралося достатньо, аби доповнити його інформацією та ілюстраціями про традиційні народні, а також авторські прикраси із бісеру. Спочатку у колективі ми обговорювали, що будемо робити суто фондові колекції нашого музею. Зібрався матеріал текстовий, фотоілюстративний. Доповнити можна було чим? Матеріалами, які ми збирали безпосередньо в селах, у польових умовах, а також старими світлинами. При пошуку матеріалів, при формуванні макету, я особисто звертався до наших колег з інших музеїв, як області, так і інших регіонів України. Зокрема, у книзі представлені взірці народних прикрас із бісеру із фондів Львівського скансену музею архітектури та побуту. Є прикраси з бісеру, які зберігаються у фондах наших колег, тобто сусідів із краєзнавчого обласного музею нашого. Ну і, звичайно, ряду музеїв наших регіональних представлені у виданні музеї Рахівщини, це Великобичківський історико-краєзнавчий, Ясінянський історико-краєзнавчий музеї. Альбом вміщує ґрунтовний та обширний матеріал для висвітлення теми жіночих прикрас із бісеру, зауважує видавчиня Олександра Гаркуша. Взагалі дуже мені приємно працювати з такою людиною, як Василь Коцан, науковцем, дуже грамотним науковцем, він дуже відноситься до роботи скрупульозно. Це завжди дуже вивірений матеріал, завжди це дуже висока культура подачі матеріалу, адже для нашої роботи, для видавництва дуже важливо, щоб було комплексно, поданий матеріал комплексно і якісно. Ми у видавництво отримуємо наразі з однією книгою, скажімо, з цією книгою, більше 100 фотографій. І з цього треба сформувати книгу. Тобто це окремий сценарій, є книжкові закони, які ми дотримуємось. І для нас дуже цінно ота співпраця з автором і як він, на якому рівні інтелігентності і культури подає оцей матеріал. Чого вартують тільки унікальні фотографії кінця 19-го, середини 20-го століття. Коли ми спілкувалися з паном Василем, навіть він розказував такі моменти, що одна фотографія, яку винесла старенька бабця з села, вона просто унікальна. Таку фотографію знайти – це велика рідкість. Тобто це є скарб такий фотографічний. Ну і в цій книзі зібрані як і старовинні фотографії, і такого майстра, як Флоріан Заплетал. Там ми бачимо цілий комплект, стрій, закарпатський стрій, до комплекту якого входить і прикраси з бісеру, щоб дуже яскраво уявити, як одягалися жінки. І в цій книзі зібрані різні жінки, і бідніші, і багатші, і маленькі діти, і підлітки, і юначки, і дорослі, і старші жінки. І всі вони мають на собі прикраси. І взагалі Закарпаття настільки багатющий край, що кожен район має свої якісь особливості. Назвою до альбому послужили слова із закарпатської народної пісні «Монистя та на біленьку шию». Видання двомовне – українсько-англійське, що дозволяє охопити більш ширше коло людей, які цікавляться народною культурою. Зібравши весь цей матеріал, опрацювавши його, ми намагалися викласти його в макеті книги і бачимо, що дійсно матеріал не просто красивий, красива картинка, але він дійсно, тема піднята є актуальною на сьогоднішній день, оскільки сьогодні модною є повернення до народних традицій, до тої орнаментики, до вишивки і так далі. І так, як я жінка, то я з таким захопленням просто в
включилися в роботу над цією книгою, бо і мені хочеться мати такі прикраси, і, можливо, я у цієї майстрині, які ще працюють, це і Ольга Ловга, і Марія Купарь, і Вікторія Симкович, дуже гарні майстрині, які відтворюють, продовжують це плести. Можливо, я в них ще і замовлю для себе оці прикраси, тому що настільки вони красиві, настільки вони живописні. Видання є продовженням серії публікацій музею, що знайомлять поціновувачів народного мистецтва з його окремими збірками.